28 лютого гірники шахти управління «Покровське» «Метінвест» «Покровськвугілля» видали на гора перший мільйон тонн вугілля з початку року. Незважаючи на непросту ситуацію в країні та введений режим воєнного стану, підприємство працює у штатному режимі і робить все можливе для забезпечення життя та здоров'я трудівників. Директор з виробництва шахти управління «Покровське» Роман Коваленко подякував шахтарям дільниць, видобутку і всьому колективу за добросовісну та самовіддану працю. І додав, цитую, «Сьогодні усім нам важливо зберігати спокій та підтримувати підприємство у робочому режимі. Від стабільної роботи нашої шахти залежить життєдіяльність багатьох підприємств та міст нашого регіону». Кінець цитати. Зазначу, в історії шахти управління «Покровське» було чимало прикладів, коли колектив, об'єднавшись, незважаючи на жодні обставини, продовжував видавати на гора чорне золото. І сьогоднішня трудова перемога гірників – ще одне тому підтвердження.